Вітаю, панове. Сьогодні хочу сказати про те, що я надрукував вже 500 заряджалок для наших військових. Дякую вашим донатам, котрі ви насилали мені. Зараз будемо все це відправляти. Ну і потім будемо друкувати ще дуже цікаві речі для наших військових. Це теж буде 350 десь так, може 400 заряджалок і ще інші модельки, котрі поїдуть до наших військових. Вам дуже дякую і продовжуйте донатити, бо це потрібно на пластик. Дякую вам. А це навіть не 500 штук, так? Тут зараз 500, 525. І оце все поїде до наших військових. Отак от. Коробочки запаковані. Зараз будемо пакувати і відправляти. Дякую за увагу.